так на минулому відео я показував, як робити оці бочки із фейковим відображенням. І там я зробив таку декальку з черепами. Отут видніше вона. Вона така кривенька, і я вирішив зробити лайфхак, як запікати із 3D деколі. Показую. І так, от у нас є наш проєкт. Що нам треба для запікання? Для запікання нам треба плоскость. Робимо її 2 метри. Так, отут десь у нас збережена. Ось череп той, що я малював в прошлому відео. Кидаємо його як референс. Так. Поставим його. Опасити. Щоб ми його бачили. І збільшимо його трохи по текстурі. Хай так буде. Так. Що робимо? Давай Shift-D, скопіюємо цей квадрат. Так, перший чесно. G трошки вверх піднімемо, щоб воно не перекривалося. Так, оцю сітку я виключу, бо вона мені заважає. І отут десь візяться. О. І тепер нам треба розмістити його. По симетрії трошки. Стоп. Вірніше по півоту. Зай розміщу. Для чого? Для того, щоб мірор зробити потім і все. Так, включимо тут фільтр блокування і заблокуємо оцей референс, щоб він в мене не вибирався. І також можу заблокувати, ні, навіть оце я підпишу отак 1-1, щоб не путатися, а нижній фон. Та що я не можу його вибрати. О. А нижній фон називається план. Ага. Значить, це я назву back. Back. А це я назву decal. Decal. О. Так, входимо в режим редагування. M. А центр сколапсили. Тепер нам треба G і вектором. Екструд обвести оцей череп. Екструд. Додамо йому add-модифікатор mirror.
Так. І зробимо кліпінг, щоб тут з'єднували листочки, так. О, так. Так видніше буде. Так, поки грубо. Як екструд. Так, щоб вони тут зуби рівно вверх. Екструд по Y. Треба нажати Y. Екструд по X-у. Екструд знову по Y-ку. Так, прилипання в мене вибрано вертекси. І з контролом воно прилипло. Так. Екструд і отут по X-у з'єднали. Так, тепер можна підправити його трошки. Оці два вертекси GX підвинемо трохи сюди, бо ці зуби були рівномірні. Так. Давай очі зробимо зразу. Shift декапію вертекс. Ух. На цьому фоні не видно. Екс. Можу зробити коло, ну, це мені не важливо. О, а що це не включається? О, чорт. Це мені не важливо, чому? Бо в мене є тут плагін Edit Loop Tools циркла. І я отак, якщо виділю все і нажму циркул, воно робиться ідеальне коло. Тому мені простіше так зробити. Так, очі копіруємо. Навіть можу очі збільшити. Так. Shift-D копіюю очі, і тут буде такий ніс. S. Навіть ніс зроблю такі більші дірки. Так, що нам тепер треба? Тепер отут. Оцю округлість я виберу і нажму Space, щоб просто це і Relax, щоб воно скругле. Отут Ctrl-Shift-B. Зробимо такий певел. Ні. Треба цей кут сюди G загнати. І Ctrl-Shift-P. Певел. І от чим прикольно, що воно мірором же ж одразу копіюється. І воно рівніше, красивіше робиться все. Так. Ну, тут зуби давай Ctrl-Shift-B. Щось у мене. Ctrl-Shift-B. Один. Так. Ctrl-Shift-B. І тут зробимо плавніше, щоб не було гострих кутів. Ctrl-Shift-B. Так. І отут зробимо Ctrl-Shift-B. Бевел робиться Ctrl-B, а вертекси отак. І так, мені здається, це прикольно вийшло в мене. Так. Тепер треба оце F залити полігоном.
Так, оцей треба виключити. Подложка, де вона? А, ні, ще не все. Ще ж скопіюємо оце кільце. Shift-D. Нам треба його половина. Так, половину виділяємо. X Verticals видаляємо. А це збільшимо. Оцю ж обводку зробимо. Так, S ще збільшимо. Ось така будка. Так. Ді сюди це приконектимо. Це я не боюсь, тому що циркул ідеально вирівняє круг. Так, кільце зробили. Далі. Так. Ctrl L. Можна приховати цей референт, щоб не мішав. Що в мене тут включено ще? У мене тут атрибут кольора включено, я включу Single Random. Щоб видно було. Так, Ctrl-L виділили, це є. Мабуть, краще їх розділити, да? Добре, вони злилися. Ctrl-L. F. Так. Давай розділю це P. Це виділимо. Ctrl-L. GZ трошки вище. Ctrl-L. P. Що в мене воно кольору не поміняло? А ну, що в мене тут Shadow? Cavity. Так. Ctrl-L. І це дуже вище. GZ. Це Ctrl-L. Щоб не зливалося. Так. Ну що, череп готовий. Тепер його треба покрасити. Ага, отут щось у мене. З'єднали вертекси. Ctrl-G об'єднаємо. Так, отут щось у мене з'єднається. Троєчка. Виділимо. Слої ще вище піднімемо. Бо зливалося ж. Так. Ну, мені здається, це гарніший, ніж. Призначаємо матеріали. Новий матеріал. Новий матеріал. Буде це чорний. Включимо тут режим. Новий матеріал. Буде це білий. Так, виділяємо білі деталі.
Воно тут одно ж. Ось. Так, все, череп є. Тепер нам оцю штуку. Мітку. Треба запихти в текстуру. Давай її тут G розмістим. По центру текстури. Тепер переходимо в режим шейдінга. Запікати будемо на оцей нижній квадрат, що я назвав Bake. Знову створюю текстуру для нього. Колір тут не важливий, можу красним назвати. Shift-O. Shift-O текстура. Image текстура. Робимо пустий лот. Пишемо нова текстура. Ну, за замовченням 1024, хай буде, потім її можна зменшити. Окей. Це чорна текстура готова. Тепер треба перейти, включити рендер цикл. Цикл знайти в Bake. Ми запікотимемо тільки колір, тому вибираємо Diffuser. Інші вимикаємо. Ой, отут колір. Колір. Ось у діфузи. Світло нам не треба, ми вимикаємо. Так, вибираю Celesto Active, щоб запікало з цього. І там ці чуть-чуть вище, ну, поставлю метр висота, щоб і Raycost метр. Можна менше. Так, тепер нам треба вибрати, от я черговість не пам'ятаю. Першу треба яку, куди запікати, а другу що запікати? Ні, мабуть наоборот. Перше, що запікати, а друге яку запікати. І оцей матеріал повинен бути вибраний. Тепер нажимаю Bake. Bake process... Дірки рукова контрибут. А, колор я забув. Я виключив колор. Колор повинно бути включено. Все, повторно нажимаю Bake. Іде запікання текстури. Ось у нас якась проблема, що запеклося. Я думаю, полігони вивернуті. Перевіряємо так. Включаємо тут Face Orientation. І, звісно, череп у нас красний. Це значить полігони верхногами. Тобто треба вибрати Alt-N Flip. Тепер все синє, тепер полігон правильно. А полігон, якщо верхногами, він просто тоді прозрачний і запікається прозрачно, так шеді. Да, і ще що я побачив, глаза запеклися, але цей фон щось не запікся. Я чуть-чуть цю подложку нижче опустю, бо я там метр аж написав. Наверно, так. Знову вибираємо череп, вибираємо подложку, вибираємо це. Нам Bake. В чому проблема? Дивно. Давай тут применю модифікатори. Може там якась проблема. Чомусь запеклися тільки очі, а все, весь інший колір прозорий. Дивно. Саме верхній що?
Ладно, давай. Так, пробуем сейчас еще раз. Ага. Циклус. Select тут актива. Выбрані. Байк. Не хоче. Добре, давай розділимо його. Це біле. Тройка. Тройка. Біле зробимо П. Ой. П відокремили. Тепер у мене біла окрема, чорна окрема. Так. І оце треба відокремити. Та відокремили. Все, тепер у мене 3D толі. Ось одна деталь, друга деталь, третя деталь. Вибираємо. Раз, два, три. Шейдінгу. Раз, два, три. І останнє вибираємо, і це вибране. Візьмемо TalkBack. А якщо оцю деталь, оцю візьмемо Back? Дивно, чого це не запікується? Колір вибраний, чорний, це якийсь баг. Так, зараз ми його спробуємо заново переназначити. Ось він. Ось він, а ну зараз якийсь поводимо колір. Зелений, зараз перевіримо. Бейк, бейк. Дивно, дивно, дивно. Давай, якщо це чіпнись. О, записалося. Наскільки я поняв, я вище підняв, я тут зависив багато екструзії на 1 метр, і воно просто там із-за похибки, воно ж є, якщо метр, там воно дуже близько було до поверхні, і тому не запікалося. Треба було ілі ці цифри зменшити, ілі підняти. Я підняв, і воно виправилося. Так, а мені навіть зелена нравиться, я зелену збережу. Так. Зберігається вона отут. Ось імідж зі зв'яздочкою. Save as. І череп. І назвемо череп 2. Череп 1. Save. І тепер поміняємо колір на чорний. І запечемо з чорним кольором. Так, вибираємо. Раз, два, три. Чотири. І знову бейк. О, і чорний колір. І знову тут імідж. Save as. І два. Зберегли. Так. Зараз перевіримо, чи воно в мене збереглося. Да, ось все, текстури всі збереглися. Тепер, в принципі,
нам оця штука вже не треба, можемо видаляти. І тепер ми повинні оці поміняти розвертки, оці текстури. Так, текстура у нас знаходиться ключово цей. Текстура називається матеріал. Ще один, якщо перейдемо. Ось ми його бачимо, череп матеріал. Нажимаю на папочку і тепер повинен обрати. Давай я на чорний, як буде виглядати. Чорний. І тут у нас змішання, якесь мікс. А ну. Мікс. Прекрасно. Ще можна шейдінг. Можна зробити чуть-чуть з прозорістю, да? Чи не треба? Та не треба. Це ж відео було про те, як нарисувати і запекти це, а не про дизайн логотипа. Я думаю, можна було б просто цей фон не такий чорний робити. Хоча, в принципі, а ну, Ctrl-Z, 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 зараз. О! Вернулося те, що я видалив. Заново заходимо в шейдінг. І зробимо тут чорний трошки сіріший. Щоб воно не так дуже темне не було. Навіть можна якийсь відтінок зробити. Червоний небезпечний. Так. Я ну ще раз. Так, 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 так. І обираємо оце. І так, тут бейк у нас не збився. І заново бейк. Так, і таке красноватий запеклось. Так, його зберігаємо. І меч. Знов save us. Зберігаємо третій варіант. І так. Тепер де це у нас матеріал? А, це ж він. І беремо третій. І мультиплай. Мультиплай — це умноження. Якщо Darken... А Mix — це просто накладення зверху. Можна ще прозорість йому включити. Ну, не хочу. Це треба окремо робити. Все. От і весь туторіал ми зробили. Із в прошлому відео я намалював ескіз цього черепа, в цьому відео я зробив його в 3D і запік в текстуру в 2D. От так, такий простий лайфхак. І поміняли на бочках. Все, лайк, підписка.